Як швидко розтопити дровяний котел? Ось такий котел на 18 кВт. Проскурив з плитою. Він уже загружений тут. Хмиз і солома. Достатньо одного відра соломи із сухих гілочок або хмизу. І ще я беру фен і трошки роздуваю. І все. Дуже просто. Хмиз і солома. Ось такими дровами я топлю. Різних тут і клинок, і береза, і вільха. Отак. Ну, зверху вода гріється. Димохід.